Вітак, доброго дня. Просили мене зняти відео, що робити, коли мед трошки має перевищену вологість. Що ми робимо? От бачимо, тут є кімната в мене, в яку ми привозимо мед в корпусах, зразу з точка. Є обігрівач, є також фен крутиться, і вона тут гріється. Ну, буквально, якщо ми сьогодні привеземо мед, вона через ніч просто гріється. Цей мед, що тут є, вологість з нього нормальна, 16%, 17%, я не переживаю. Але що зробити, щоб, припустимо, у вас мед трошки, там 19%, скажімо, маємо вологості. Що треба зробити? Треба мати багато на стелі, багато добрі фени, вітряки, ось щось типу цього. І робити великий вітер, і головне, щоб в кімнаті було гаряче, там 25-30 градусів, зробити обігрівач, щоб було 30 градусів тепла. Ну і поставити ось такий апарат, що вибирає вологу з повітря. Він мені не потрібен, бо, як я ж сказав, мед майже весь запечатаний. І він 17% має, 16,5-17%. Це без потреби, але я все одно включаю, воно не зашкодить. Далі, якщо мед, скажімо, ви вже викачали і вологість завелика, все, що треба зробити, також її лишити, бочку з медом, в такій кімнаті якісь, щоб ви можете її добре огріти, відкрити, і навіть вона і так само по вологість буде потрошки виходити, навіть і без апарату, що витягує з повітря вологість. Але якщо є апарат, то як ви ставите в ту кімнату, головне дати багато тепла, воно сушить повітря, що в кімнаті є. Плюс ставити це, що витягує повітря, маю на увазі вологу з кімнати, і мед там тиждень потримати чи скільки відкритим, і волога унормується в ньому. Як я кажу, оцю штуку я купив тільки цього року, мед був все одно, та як завжди, ми ніколи не спішимо його забирати. Навіть якщо в деяких корпусах може бути, там, скажімо, 19%, більшість корпусів є 17%, коли воно змішається і вологість внормовується в бочці. І так, і що зробити? Як знати, скільки у вас процент меду має волог? Є такі штучки, вони недорогі. Ось, це рефлектометр. Я не знаю, я купив, у мене також не було, я це купив спеціально для відео, бо люди мене питали, що робити. Як ніколи не мірю, бо коли я здаю мед, після того, як я здав, мені присилають, яка була вологість з меду, і яка була вологість, і там вагу, і все решта, колір меду. Досить дешево, я купив на Амазоні $25. Я вважаю, що це не є дорога покупка. Але ці, кажуть вони, що вони досить акуратно показують, але все одно може бути плюс-мінус, розумієте? Є дорогі, є такі по $300-400 електронні, що там капельку ви ставите, то вони повинні бути досить акуратні. Ну ось і все. Якщо вологість перевищена у вас у меді, поставте в кімнату якісь. Я знаю, люди, є місця такі, що дуже важко, дуже висока вологість в повітрі на дворі. І мед навіть він повністю запечатаний, він не достигає тої вологості, що треба. Люди просто мають теж кімнати отеплювані, і вони можуть лишити їх мед на тиждень. І за тиждень волога внормується до 18% і можна відкачувати. На тому дякую, до побачення.